Село Підпорожнє до братської могили покласти квіти і вшанувати пам'ять загиблих у роки Другої світової війни прийшли школярі, місцеві мешканці та ветерани. Село раніше називалось Кронсфельд по-німецьки, а тепер Мар'яновка. От. І от ми жили всю війну там, це все ми бачили. А потім сказали, будемо відступати, всі дома пожжемо, німці. Вот. И мы ночью убежали, у подвала чужой спрятались, а утром пришли, все стены постреляли. Не успели они. Так Катюши их били, что они не успели. Я хочу почтить память погибших и эти померли, и похоронены, и не дожили до наших дней. Я дуже преклоняюсь перед ними і буду помнити все життя, їхню заботу про нас. Страшні події тих років запорізькі ветерани згадували й біля братської могили, що на вулиці Скворцова. Разом вони помолилися та згадали тих, завдяки кому 74 роки тому в нашій країні запанував мир. Своїми спогадами поділилися ветерани, герої-визволителі Запоріжжя. В ці майські дні отгремели останні залпи артилерійських орудій і наступила так непривична для солдатського уха тишина. Побіда. Закончилась самая жестокая, самая кровопролитная в истории человечества война. Благодарные потомки никогда не должны забывать тех, кто тяжкую годину лихолетия ценой неимоверных усилий, лишений и страданий пролив реки крови и положив на алтарь победы миллионы своей жизни, отстоял для всех нас с вами право на жизнь. Разом присутні вшанували пам'ять загиблих хвилиною мовчання та поклали квіти до меморіалу. У мене два діда – учасники війни. Один, к сожалению, з війни не прийшов. Второй, я його застав. І от зараз, к сожалению, з нами вже нету. Понятно, що возраст. А було у нього 11 ранений, дійшов він до Праги. І можете представити, як я, благодарний внук, можу забити тот подвиг, который совершил мой дед в том числе. Благодаря этому, по большому счету, мое поколение, которое сейчас узнало, что такое детство. На місці меморіалу по вулиці Очаківській у 1941-43 роках закатували більше 36 тисяч мирних громадян. Понад 20 тисяч загиблих були євреями, яких у ті часи масово знищували німецькі фашисти. Віктор Сухий згадує, як його батько загинув на фронті, а йому разом з мамою доводилося в буквальному сенсі виживати у ці скрутні часи. Прожили этот голод, прожили все и дожили до сегодняшнего дня. И слава Богу, что мы живем, понимаете, и очень благодарны нашему Всевышнему. И мы это отмечаем в синагоге, понимаете, молимся за то, чтобы всем нам было хорошо. И мы могли жить. Каждому человеку, и мне, и им хочется жить. И очень, я не представляю себе, как ведут людей и расстреливают здесь. Это трагедия, это страшное дело. Учасники мітингу згадали найважливіші дати, запалили свічки та поклали до могили квіти. Два роки фашистської окупації для міста Запоріжжя пройшли під таким тиском знущання, розстрілу мирних громадян. І свій цинізм нацисти направили саме на єврейські родини. На цьому меморіалі поховано близько 36 тисяч осіб. І ми сьогодні зібралися на мітинг, тому що хто не пам'ятає свої історії, у того немає майбутнього. І ми зробимо все, щоб історія не повторилася. У Запорізькій області 1469 безпосередніх учасників бойових дій. Обласна влада наголошує, що пам'ятати та піклуватися про них потрібно не лише на свята. Для них влаштували екскурсію містом, яке вони визволяли, відвідали пам'ятні місця. Мені говорять, що Дніпр був красний від крові. Це дійсно так? Ну, так сказати, Дніпр такий, така ріка, що тут
Столько крові треба, щоб видно було. А в тому, що багато людей погибло, і тут вже в Островпорті це кінчається, вон і це. Це факт.